Починаючи з 2021 року в Україні планують відпускати ліки за електронними рецептами. Про це під час брифінгу 20 вересня повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Згідно наших планів, вже в 2021 році ми збираємось запровадити електронні рецепти на наркотичні засоби, на інсуліни і на імуносупресивні препарати. Це буде в 2021 році. Потім поступово далі ми будемо розширювати цей модуль. В 2022 році ми збираємось зробити електронні рецепти на всі антибіотики, тобто антибактеріальну терапію. За його словами, така ініціатива була запроваджена міністерством через неконтрольований відпуск в Україні рецептурних лікарських засобів з аптек, що призводить до поширення самолікування і, як наслідок, погіршення здоров'я населення. Система електронних рецептів допоможе боротися в першу чергу із недобросовісними аптеками. Ми чітко розробили план переходу на електронний рецепт, бо електронний рецепт фіксується в системі, ми чітко можемо прослідкувати потім, яким лікарям це виписано, чи потрібно було виписувати. Це потім вже питання щодо якості надання медичної допомоги, що є теж одним із важливіших складових нашої медичної реформи. При Міністерстві охорони здоров'я України створено робочу групу з впровадження електронного рецепта на лікарські засоби. Також МОЗ хоче із 2023 року запустити повністю всю систему відпуску медикаментів за електронними рецептами.